Вітаю, шановні телеглядачі. В ефірі програма «Новий погляд». З вами я, Андрій Росиняк. Сьогодні традиційно четвер. Працюємо з міським головою Русланом Марцинковим в ефірі, в прямому ефірі. Вітаю, пане Руслане. Вітаю, слава Україні. Героям слава. Шановні телеглядачі, працюємо в прямому ефірі, як завжди у цій порі. Зараз на ваших телеекранах з'явиться номер телефону. Будь ласка, телефонуйте. Лінія відкрита, вона є багатоканальною. Одночасно можете дзвонити декілька чоловік. Вас буде ставити в чергу і ви матимете можливість поспілкуватися з нами в прямому ефірі. Руслан Романович, сьогодні День Героїв. Знаю, що в місті було дуже багато різних подій, вшанувань, дуже багато згадок, дуже багато тих пам'ятних речей, які потрібні в цьому часі. Розкажіть, поділіться тими емоціями людей, які були поруч з вами, і особистими. День Героїв, він до 2014 року відзначався як героїв минулого століття, 40-х, 50-х років. Січового стрілецтва, Галицької армії, Української повстанської армії, ОУН. Але все змінило 2014 рік, коли почалася війна. А особливо зараз, в умовах повномасштабного вторгнення, ми відчуваємо, наскільки День Героїв має інший зміст, уже зміст новітніх героїв. Тому сьогодні ми відслужили панахіду в меморіальному сквері. Потім всі разом поїхали на міське кладовище на Чукалівка, де відбулось дві панахіди. Одна панахіда на тих воїнах, які загинули з 14 по 21 рік, і друга панахіда вже на тих воїнах, що загинули з 22 року. Дуже багато могил, дуже багато було сліз, дуже багато було молитви. Тому вдячний всім, хто долучився до цього заходу. До речі, на всіх кладовищах, всіх мікрорайонах нашого міста, в всіх селах нашої громади відбулись такі покладання і молитви. І після того ми також у гарнізонному храмі Міна Довженка, де ми зробили все, щоб цей храм не був Московського патріархату, ми зробили таким екуменічним храмом три владики – владика Війтишин, владика Йоса, владика Андрій, а також представники Римо-католицької церкви. Ми відкрили стелу пам'яті, де є прізвище, ім'я по батькові. На жаль, ця стела буде поповнюватися прізвищами, і навіть буквально за цей тиждень поповнилися новими героями з франківської громади. Тому ми вшанували пам'ять, помолились за всіх героїв на цьому заході. Ну і після того ми поїхали, відкрили чергові анотаційні дошки нашим героям на Центр патріотичного виховання імені Степана Бандери. Причому це вже восьма дошка на Центрі патріотичного виховання імені Бандери, тому що не завжди наші герої, воїни або навчалися, або мали прив'язання до якогось місця, до місця Івано-Франківську. Тому вирішили, що саме Центр патріотичного виховання імені Степан Бандери є тим місцем, де ми відзначаємо цю шанувати та. І сьогодні нашого жителя Олександра Кисельова відкрили анотаційну дошку, а також херсонця відкрили, який так сталося, що він загинув, він був в окупації, виїхав, пішов в Збройні Сили України, в 95-ту десантно-штурмову бригаду, загинув на війні, був похований в Івано-Франківську. Дружина з дітьми вже залишилася тут, в Івано-Франківську, стали івано-франківцями, тому що їхній батько тут похований, і вони ухвалили рішення для себе тут залишитися, проживати. Вчора також відкрили три анотаційні дошки на 18-й школі в мікрорайоні Пасічна. Тобто ми стараємося вшанувати пам'ять героїв. Тому дуже багато було таких пам'ятних заходів. А також буквально перед ефірами в 17-й годині не так багато залишилося ветеранів УНУПА і людей ще тої епохи, які допомагали. І ми привітали з 95-річчям пана Миколу Кардощука, який жив до такого віку, ще при пам'яті, ще навіть пише книжки. І на Пасічні ми також нагородили медаллю гордості Івано-Франківська за ту національну визвольну боротьбу. Ми не могли сьогодні не вшанувати, його, так, пам'ять тих небагатьох, які дожили до такого віку, бо розуміємо, що ці люди, які ще боролись з національно-визвольної боротьби, їм вже 95-100 років, тобто це вже такі,
які вже останні... Цікаво, які в них зараз враження? Вони ж про це знали і про це завжди говорили, що Москалін зупиниться. Я все згадую і Симчича покійного, та не можу сказати, що ми товаришували, але досить часто спілкувалися. І пригадую, робили навіть відзначення 90-ліття його. Угу. У Івано-Франківському кінотеатрі «Люм'єр» відбувалася подія. Я тоді був організатором, це 10 років тому. Та. І я все пригадую його слова про те, що то було, до речі, перед 2014 роком, перед подіями Революції Гідності. І він це говорив про те, що буде ще війна з Москвою, що це так не завершиться. Тобто він ще, ну, і, до речі, того ж самого Симчича двоє синів беруть участь в бойових діях, тобто є учасниками бойових дій і беруть участь в бойових діях. Тому це те покоління, яке ми мусили вшановувати. Тому пан Микола Кардащук сьогодні, я от перекажу, перед ефірами поїхав, він також уже кінець 80-х, початок 90-х відновлював просвіту, такий національний визвольний. Тому вітаю пана Миколу з 95-літтям, який сьогодні він відзначив на свято героїв саме, на День героїв. Дякую. Ми приєднуємося до привітання пана Миколи. Міцного здоров'я і 100 літ життя. Дочекатися перемоги, нашої перемоги. Ніж. Маємо телефонний дзвінок, давайте послухаємо нашого глядача. Якщо ви ще дочекалися, прошу, слухаємо, говоріть, будь ласка, доброго вечора вам. Доброго вечора. Якщо ви на зв'язку, будь ласка, вмикайтеся і спілкуйтеся. Ми вас чуємо. Алло. Добрий вечір. Добрий вечір. Ну. Ми чуємо вас, будь добрий ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. Вечір. Пане Марцинки. Так. Це дзвонить житель Івано-Франківського Богдан Дмитрович. Так. Я по такому питанню. По-перше, дякую дуже програмі «Рай». Я зумів додзвонити. Угу. Я дзвонив. Пів години по Галичині неможливо з вами зустрітися. Задає питання, задає, і хто дзвонить, неможливо додзвонити. У мене одне питання. Ми переходимо наш будинок на індивідуальне опалення. Так. І говорять всі, що навіть електрокотел, якщо ставиш, не дають 50 тисяч. Якщо ставиш газовий, дають 50 тисяч. Чи це так, чи не так? От звертіться. Ні, ми даємо 50 тисяч незалежно, якщо в тому районі ви попадаєте, незалежно чи на електрику, чи на газове опалення. Тому ми даємо 50 тисяч електричних. Хто вам таке сказав? Який будинок, уточніть. Тобто ми даємо незалежно, на що ви переходите, чи на електрику, чи на газове опалення. Який будинок? Який будинок у вас? Дуже дякую. Скажіть, який будинок у вас? 109 будинок. 109 будинок. 109 там корсень. Коновальця, так? Так. Ми даємо незалежності, чи газове, чи електричне опалення. Всім даємо по 50 тисяч. Не слухайте людей, які говорять, що не дають. Дають по 50 тисяч. Це просто всі хочуть, тягнуть на таке. Була в нас проблема, коли частину будинків переходили на газове опалення, частина на електричне. Були певні нюанси в такому будинку минулого року, але бажано, щоб будинок все-таки переходив на один вид опалення, але в принципі, якщо якщо по-під'їздно, то напевно має бути. То нічого страшного. Тобто, якщо під'їзд хоче електрику, то він має бути цілий електричний. Якщо не може бути один на електриці, бажано. Так, бажано. Але кошти ви отримаєте всі ті, хто... Незалежно, чи електричний, чи газовий. До речі, якщо ми вже зачепили, Руслан Романович, цю тему, скажіть, будь ласка, яка інтенсивність? Тобто, наскільки люди зараз готові? Відбулися збори. Так. Ми ще довключили, от, наприклад, Коновальця 109 будинків, люди попросилися, ми довключили цей будинок. І поруч будинки для індивідуального опалення. Нам дуже важливо, щоб люди переходили на індивідуальне опалення. Тому що в цьому мікрорайоні є проблема з цією приватною котельною СТЕК на індустріальній. Ми хочемо максимально відключатися. Не так просто йде в умовах війни цей перехід, але
майже по всіх будинках ми відбулися і вже... Тобто знайшли порозуміння. І вже 6 будинків отримують кошти. Тобто 6 будинків вже мають всі документи, що вони отримують по 50 тисяч гривень. Тому не зволікайте, переходіть на індивідуальне опалення. Ну і по великому рахунку тих 50 тисяч на електричне опалення вистачає, наскільки я так розумію. Електричне десь... більш-менш вистачає, на газове ще треба докластися. Докластися, це вже залежить від... Ну, протяжності газових мереж, що заміна, ну... Бо я сьогодні... але мені здається, що місто досить так порядно поступає, тому що ми даємо все рівно кошти, ми даємо співфінансування. Це велика поміч, допомога мешканцям на перехід на індивідуальне опалення. Тому це є можливість все-таки... Вибачте, індивідуальне опалення робиться на роки, це не є така річ, що ти купив... І там через це вже зробиться, воно вже буде... Ну, найважливіше, Руслан Романович, я відверто скажу, бо в порівнянні з іншими містами і з тим містом, до якого я маю відношення, тобто якщо там дають, до прикладу, 10 тисяч, то очевидно, що це неможливо зробити індивідуальне опалення. 50 тисяч – це великі гроші, їх вистачає, бодай хоча б людина купить собі найголовніше – це котел газовий, тому що він в середньому коштує 1200 там, ну, доларів десь там. Тобто ще залишається на якусь одну батарею або на розводку, тобто якщо це 50 тисяч, бо 40 тисяч… Плюс-мінус. Так, плюс-мінус. Тобто це велика допомога. І очевидно, що якщо би так всіх містах була така підтримка, то думаю, що це був би один з таких варіантів, який важливий для громадян. Добре, дякую. Є ще, будь ласка, якщо можна, про все-таки цей День Героїв. Можливо, ще якісь були дуже важливі речі, про які велася розмова. Можливо, є якісь такі цитування людей, які могли, які сказали якісь дуже мотиваційні речі, тому що, ну, ми зараз в такому часі і мобілізації, це і в той же час... Це, знаєте, це повага до людей, які віддали своє життя за волю незалежність нашої держави. Ви знаєте, вчора чергове було поховання, і так, ну, відбувається, що я стараюся бути на всіх похованнях, ну, в залежності, якщо немає поїздки десь на схід до наших хлопців, волонтерською поїздкою. Але все рівно хтось є з представників. Але завжди є хтось чи заступників, але я стараюся, ну, на більше як 95% поховань. І вчора черговий похорон. Я не можу сьогодні, ну, я ще раз повинен достукатися до мешканців Івано-Франківська. Якщо бачите кортеж, бачите швидку, бачите поліцейську машину, бачите труну, де пише, що на щиті, бачите кортеж, де є сині-жовті і червоно-чорні наші прапори. Зупиніться. Будь ласка, зупиніться, станьте на коліно, десь поклоніться, перехрестіться. А то в черговий раз мусимо звертатися. Або підрізають машинами, або на вулиці Коновальця перед самою труною переходять і створюють такі речі. Ну, так не можна. Тобто, якщо ми сьогодні елементарні речі поваги, елементарні речі поваги до наших військових, ну, не робимо, то завтра ворог буде тут. Тому що з цього починаються ці такі речі. Тому ще раз звертаюся, ну, це така біль рідних, біль всіх родин героїв, про які я мушу сказати, тому що це до болю ображає, коли люди не можуть там хвилинку стати і поклонитися героям, які віддали найголовніше – своє життя. А це молоді хлопці, це середній вік 20-45 років. Тобто тих, кого ми ховаємо. Є і трошки старші, але основний вік – це від 20 до 45 років. І вчора сирота, який був за кордоном, повернувся в Україну, має двоє дітей, дружину, пішов воювати, загинув, залишив дружину з двома дітками. І, ну, така не пошана, а така от відношення, ну, воно ображає рідних. Те саме стосується Алеї Героїв, та... Ну, не можна поставити під кожним там, під кожною якоюсь такою спорудою чи під кожним кубом по поліцейському, який би контролював. Ну, яка є повага, коли там квіти забирають, чи там кидають якесь сміття, чи інші речі неповаги. Тому я звертаюся до івано-франківців пам'ятати, що дуже важливо, як ми виховуємо своїх дітей, як ми ставимо приклад і прохання таки звернути увагу до таких. Мені прикро про це говорити на телебаченні, тому що
для нормальних людей, це для патріотів своєї держави, це зрозуміла річ. Але ми щоразу, на жаль, спостерігаємо за такими речами, ганебними речами, коли є просто така неповага, або просто навіть не то, що неповага, а байдужість. Та? Мене це не стосується, значить цей. Поки що не стосується. І дай Боже, щоб не стосувалося, але завдяки хлопцям, завдяки тим, хто сьогодні або не повернувся з війни, або повернувся з ушкодженнями, тому шануємо наших героїв. Тому в День героїв хотів би це сказати. Це болить рідних, не завжди вони можуть це сказати отакими прямими словами ефірів. Нехай в моїх устах буде те, що я говорю, і те, що болить. Така елементарна людяність, елементарна повага до наших героїв. Дякую, Руслан Романович. Ви дуже толерантно це сказали, хоча ті люди подекуди заслуговують більшого такого пошанування. Так, я маю на увазі ті люди, які не виконують це, які не мають от цього відчуття поваги. Прислухайтеся до цих слів, вони є дуже важливими. Маємо ще один телефонний дзвінок. Давайте будемо слухати нашого глядача. Доброго вечора. Ви на зв'язку. Будь ласка, говоріть. Слухаємо вас. Слухаємо вас. Але прикрутіть свій телеприймач, бо ми чуємо, що у вас в квартирі телеприймач працює. Добрий вечір. Добрий вечір. Ви на зв'язку, будь ласка, говоріть. Алло. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Це мешканці будинку номер 17 по вулиці Мазепи. Так. Ми хочемо знати на кінець. Куди ви нас прикріпите? Будинок взагалі в повітрі висить. Що ви маєте на увазі в повітрі? Ми говорили, що нас прикріплять до цього будинку. До якого? Ми це відмовили, і ми в повітрі. У нас коли то було? У четвер, напевно, чи в п'ятницю. Відключили світло, і ми сиділи без світла від 10-ї години вечора. Ми не могли нічого знайти, хто би міг нам це зробити, включити світло. Ми на темно сиділи 18 годин. Куди ми тільки не дзвонили. Ніхто нам не допомагав нічого. Це не наше, це не наше, це не наше. І що нам треба робити? Я хочу сказати, що в Мазепи 17 сьогодні є на самообслуговуванні. У вас невеликий будинок, і вам потрібно зробити декілька речей. Перше, чуєте нас, правда? Ви нас чуєте? Чуєте нас? Чую, чую. Прошу, говоріть. Вам перше треба визначитися, куди ви відносили. Чи створити ОСББ, чи віднестись до комфортного дому, чи віднестись до приватної компанії. Тобто зробити збор. Нам все одно, куди ви нас віднесете. Добре. Це... СББ ми не можемо створити. В будинку майже всі пенсіонери. Зрозумів. Подивимося, що можемо зробити. Інваліди. Але друге, по світлу зараз можуть бути різні проблеми. От ми сидимо в студії, тільки що відключили світло, але це пов'язано з графіками відключень, а не того, що це. По вашому будинку, напевно, чи якась аварійна ситуація була, відповідно, вам треба телефонувати, якщо така аварійна ситуація, все рівно нашу гарячу лінію 1580. Тому телефонуйте. Або 067-010-1580, або 050-010-1580 на мобільний телефон. І в нас... Боже, куди я тільки не дзвонила? 10 телефонів дзвонили. Ну, я... Мені казали, ви не наші. Дивіться, я візьму цю адресу на свій контроль, але вам треба все-таки вирішити, ну, куди би ви до кого обслуговувалися. Тому я... Нас вони підключили, я кажу, до теплого дому. Сказали, що ви там. А тут передзвонили нам звідти і сказали, що ми вас не прийняли. І ми висимо в повітрі. Я зрозумів, я попробую, щоб всі будинки були включені. Дякуємо вам за ваш телефонний дзвінок. Ну, взяти питання на контроль будете, думаю, що все вирішиться. Руслан Романович, якщо продовжувати нашу розмову, то вчора ви
нагородили переможців міського конкурсу проєктів та програм. Розкажіть про цю подію, тому що це теж важливо. Дивіться, в нас окремо був бюджет участі, це де люди голосували. Так. А вже, по-моєму, 12-й раз поспіль, 12-й та раз поспіль, бо коли був секретарем міської ради, у 2012 році ініціював цей конкурс, у нас відбулася програма розвитку місцевого самоврядування. Це коли подають різні громадські організації, ОСББ, будинкові комітети, житлово-будівельні кооперативи, проекти, угу. Місто їх підтримує. На умовах 70% місто дає коштів, 30% мешканців. Люди дають, так. Хочу сказати, що цього року ми підтримали 11 проєктів громадських та благодійних організацій. Ці проєкти спрямовані в основному на підтримку військових, волонтерські проєкти. Ми даємо по 100 тисяч гривень, а ну, відповідно організація дає 30 тисяч гривень, чи партнери, чи спонсори. В номінації «Проекти та програми громадських та благодійних організацій при дитячих садочках, школах і позашкільних закладах» 49 переможців. Суми різні, там від 50 до 200 тисяч гривень ми давали переможцям таких проєктів. «Проекти та програми громадських та благодійних організацій при закладах та установах культури» 15 переможців, в основному це ті культурні заходи, які спрямовані на донати на залучення коштів, для ЗСУ. 25 проєктів ми підтримали, проєкти ОСББ, будинкових комітетів, житлово-будівельних кооперативів. Акцент на енергозбереження. Це заміна вікон, система електрики. Угу. Тобто такі речі, які люди отримують. Знову ж таки, наголошую, за різні проєкти. 200 тисяч, 250, угу. 150 тисяч гривень, в залежності від поверховості будинків. Ну і один проект ми підтримали на перехід на індивідуальне опалення, де ми не даємо кошти по 50 тисяч гривень, тому що ми даємо тільки в конкретному мікрорайоні. От, наприклад, ОСББ Пасічна 18 переходить на індивідуальне опалення, і вони отримують 400 тисяч гривень на перехід на індивідуальне опалення на заміну загальнобудинкових мереж. Саме на загальнобудинкові мережі. Тому ці проекти з цього року реалізовуються. Я нагородив. Це і активні мешканці, це активні франківці, це велика команда активних івано-франківців. І я дуже вдячний, що такі люди є, які кожного року хочуть щось змінювати і роблять місто кращим. Тому підлежачий камінь, вода не тече, коли люди об'єднуються. І я скільки є прикладів, що навіть в будинку багато живе пенсіонерів, люди створюють ОСББ. І кожного року щось потрошка роблять, і їхні будинки беруть участь в різних програмах. Тому хочу сказати, сьогодні дуже важливо об'єднуватись, дуже важливо навіть в умовах цієї війни. А зважаючи на те, що зараз люди старшого віку, золотого віку, вони залишаються тут, багато хлопців мобілізованих, багато виїхало за кордон. Дуже важливо від цих ініціатив. Ми готові допомагати, ми готові такими різними проектами, але треба просто об'єднуватися і проявити оцю таку солідарність. Тобто, знову ж таки, це будівництво громадянського, такого міцного суспільства. Тому що, коли ви об'єднуєтеся, то нічого не може, напевно, розвалити це об'єднання. Я тішуся, що ми нагородили леву частину проєктів, ми хочемо до 1 вересня реалізувати. Особливо, які стосуються там освіти, волонтерської праці, благодійних праці. Зрозуміло, що десь ОСББ, житлово-будівельні кооперативи до кінця року, але акцент на освітні проекти, щоб ми максимально освітні проекти, як по бюджету участі, так і по програмі розвитку місцевого самоврядування, профінансували, завершили до 1 вересня. Дякую, Руслан Романович. Ну, це дуже важлива річ, і мені би хотілося, щоб всі громади користалися такими можливостями, тому що це допомагає об'єднуватися людям. Ми маємо дві такі проекти, які активізує людей, які дозволяють людям активно працювати. Тривають роботи по доступності. Я знаю, що дуже багато робіт проводяться, і вони дуже важливі є, особливо в цьому часі, коли до нас приїжджають люди з великими страшними пораненнями і так далі. Розкажіть про цю, як ці роботи відбуваються, де зараз акцентуєте увагу, на яких вулицях? Ну, це завершуємо обласна лікарня Галицька. Ще трошки лишилось, 2-3 тижні, я думаю, що ми повністю завершимо роботи. Разом з людьми з інвалідністю перевіримо. Вулиця Вовчинецька, вулиця Мазепи, вулиця обов'язково Чорновола до Матейки, до нашої лікарні на Матейки. Тобто це такі пріоритети. Вулиця Незалежності,
Ну, будемо старатися максимально цю роботу здійснювати. І це, напевно, невеликий, будемо говорити, капітал вкладення, тому що там практично це перекладається. Це пониження, це, ну, десь потрібно розуміти, де міняти, змінити. Частинка, взагалі не існує тротуара, то його треба докласти. Дуже багато таких переходів, отут біля Прикарпаття ми змушені зробити, тому що там фактично ти з зупинки виїжджаєш, і ти доїхати туди по Галицькій не можеш, бо там було... Ні понижень, ні такого. То ми робимо такий перехід, що машини можуть на паркування їхати, але людина на інвалідному візку чи може з коляскою може проїхати. Тому ми максимально такі місця взяли біля обласної лікарні і стараємося це робити. Звісно, що... Тих місць є, напевно, дуже багато. Їх таких є багато, але ми визначили оці ключові напрямки, де ми маємо зробити такі от пониження. Ну, фактично, щоб це закінчити, то це, напевно, дуже багато роботи. Івано-Франківськ має багато. Звісно, що тут, але якщо ми щороку будемо робити хоча б по 5-6 маршрутів ключових вулиць, то місто стане доступніше. Ну і другий проект, який ми зараз починаємо, це рейди, але ми ухвалили рішення, що ми будемо давати рекомендації бізнесу, що зробити, і з рекомендаціями також будемо давати фінансову суму, кошти. Наприклад, людина погоджується робити туалет доступний у своєму ресторані для інвалідів, ми частинку коштів дамо. Людина готова пандус зробити, ми частинку коштів дамо на такі речі. Тобто для того, щоб теж стимулювати в цей непростий час бізнес. Так, ми зараз робимо... Щоб це не лягло на плечі тільки бізнесу, а... Ну, звісно, що місто все не профінансує, так, тому що це приватно. Але яка частинка, це дуже добре. Ми, знову ж таки, це якісь візьмемо мотивації для... Ми зараз робимо так, ми ж далі продовжуємо, у нас діє програма для генераторів, для бізнесу. Тобто, що ми покриваємо до 50 тисяч гривень коштів, якщо людина купляє генератор, ми допомагаємо. Тобто, знову ж таки, це не вся сума, частинку людина докладає, але місто допомагає саме на придбання цих речей, бо ми розуміємо, що ситуація, на жаль, ми бачимо навіть зараз відключення світла, а бізнес повинен працювати. Ну, до речі, ми зараз тестуємо свою систему акумуляторної станції. Маємо надію, що ефір наш пройде до завершення, до, ну, як закінчиться. Руслан Романович, люди в соціальних мережах просять, щоб дорожній знак на короля Данила Вороного, я так розумію, що це перехрестя, дорожній знак стоїть перед деревом, і багато водіїв його, ну, реально за деревом не бачать, і створюється аварійна ситуація. Просто, щоб звернути на це увагу. І, добре, звернемо увагу. Можливо, його перенести, можливо, не знаю, підрізати дерево, але хоча б підрізати краще це... підрізати, краще переставити. Переставити, ближче, так. Добре, тому що виникатимуть проблеми. Ну і ще одне питання, яке ми завжди обговорюємо, цей брак працівників на комунальних підприємствах, особливо чоловіків, чи вдається якимось чином його вирішити, тому що, ну, в людей можуть бути претензії там до прибирання, до ще чогось, але ми просто маємо логічно розуміти. Ми закликаємо зараз, щоб у нас було 280, зараз більше 300 працівників комунальних підприємств є мобілізовані до лав Збройних сил України, і семеро загинуло на війні. Тому, звісно, таку кількість нам не просто добрати людей. Ми частину добрали, але саме тої якості, того ми не завжди можемо. Тобто, які можуть робити фізичну можуть, працю важку, і тому є проблеми з, ну, в комунальному. Плюс техніка, теж багато мобілізовано техніки. Конкретно це 14 одиниць техніки, які були мобілізовані для потреб Збройних сил України. Тому ж таки, не завжди ми частинкою нам дали міжнародні партнери, але не завжди ми її можемо зараз поповнити. Зрештою, не завжди зараз можемо мати можливості купити таку техніку, навіть в лізінг. Хоча, якщо б це був мирний час, то можна було б там, напевно, замінити якимось пилососами. Можна було банківську кредиту, лізінг, тому це впливає на ситуацію в місті. Але, незважаючи на це, ми стараємося, щоб місто було чисте, упорядковане. І десь стараємося, щоб зробити ті чи інші, якби, речі, які би хотілося. Ну, звісно, багато є доручень. Я кожної вівторка об'їжджаю місто. Цього разу це була вулиця Коновальця, Сорохтея, Чорновола, Петлюри. Тобто цей мікрорайон, ми дивилися, що там можна ще зробити. Яка ситуація з прибиранням, з покосу трав, тому що зараз уже... В деяких дворах досить велика трава виросла, хоча не завжди, знову ж таки, треба зрізати цю траву, але в деяких випадках це необхідно. Особливо на дитячих майданчиках, особливо в дворах, особливо в сквериках, де люди відпочивають, тобто де є потреба.
Тому ця робота повинна здійснюватися. І для нас дуже важливо, щоб місто, ну, могло справитися в цих умовах. Тому працюємо, постійно доручення контролюємо. Раз на два тижні в мене є нарада з комунальниками, де ми проходимося по кожному там дорученню і дивимося, що виконано, що не виконано. І дуже важливо, щоб ці доручення виконувалися навіть в умовах війни, навіть в умовах відсутності достатньої кількості працівників, відсутності техніки. Тому ці такі традиційні інспекції містом, вони так і продовжуються. Роботи робимо. Нас не просто це дається, але робиться. До речі, маю хорошу новину. Буквально ми вже на завершенні відновлення моста пішохідного на Пасічну. Буквально, я думаю, що ще до двох тижнів ми повністю відновимо там рух по мосту. Ми його вже відновили. Залишається там, ну, доварюємо перила, доварюємо такі елементарні речі безпекові, але самі опори, сама конструкція вже на місці. Тому до двох тижнів, я думаю, що ну, пан Руслан з локомотива, керівник локомотиворемонтного заводу дотримується свого слова. Тому, так, це важливо. Тому це теж така добра новина для... Чи я знаю, що це мало бути вроді до Дня Незалежності, чи до 1 вересня? До 1 вересня, але бачимо, що, ну, я був вже на тих роботах, тобто, ну, фактично там залишилось, кажу, доварити перила. Ну, тобто, ну, це вже, мабуть, буде надійно зроблено, і маємо надію, що воно буде служити якийсь... Дякуємо, що з силами локомотиву ремонтного заводу, що це таким господарським методом вдалося відновити цей міст. Так, хто би що не говорив щодо покупки локомотиву ремонтного заводу, ми маємо зараз очевидні результати, що є на кого покластися. Руслан Романович, не можу не запитати за хлопців, які поїхали будувати фортифікаційні споруди. Скажіть про них, бо володієте інформацією. Хлопці зараз на Донецькому напрямку, хлопці десь приблизно від 10 до 12 кілометрів від передової, тому досить близько. Ми за них переживаємо, але вони постійно будують і роблять оборонні споруди. Надіємося, що той об'єм роботи вони зроблять вчасно, і саме найголовніше, повернуться живі і неушкоджені. Тому постійно на контакті. Дякую своїм працівникам, тому що окрім того, що хлопці воюють, а я вже сказав, понад 300 сьогодні мобілізованих наших комунальних працівників, наші працівники вже в черговий раз допомагають. Цього разу це фортифікаційні споруди. Перед Великодніми святами фортифікаційні споруди, але мушу згадати і Херсон, коли після того, як зірвалася Каховська ГЕС, саме Івано-Франківці, в самому місті Херсон, під самим берегом прибирали, ну, залишки, уламки, а також будинки. Теж наражаючись на небезпеку. Навіть по наших там станку стріляли з другого берега. Це, слава Богу, всі живі, неушкоджені повернулися. Перед тим це був Миколаїв, коли ще фронт був ближче до Миколаєва, коли Херсон був окупований. Перед тим ще Чернігів, який був деокупований у 22-му році. Тому комунальні працівники сьогодні ще й докладаються до таких. Окрім того, що треба зробити свою роботу, ще роблять ту роботу, яка треба для України. Я вдячний нашим працівникам. Це добровольці, це хлопці, які розуміють, куди їдуть, чому їдуть. І дякую Геннадію Пономаренку, депутату міської ради, який є постійно керівником, який має певні обмеження зі здоров'ям, але він завжди їздить на фортифікаційні і завжди є керівником цих делегацій. Тому що це, ну, досить непросто організувати. Це не в себе вдома, де вся техніка є, де все є в тебе під руками, все рідне, хоч рідна ціла Україна, але все-таки... Дома є вдома, так. І ти повинен зорганізувати цей процес і зробити його якісно, зробити вчасно, так, щоб хлопці, які займуть ці позиції, вони відчували, що це зроблено з совістю. І це відповідальність. І це відповідальність. Тому наші хлопці взяли відповідальність в Донецькій області по будівництву фортифікаційних споруд і здійснюють цю роботу. Шановні телеглядачі, якщо у вас виникатимуть якісь питання, я хочу сказати для людей незрячих, номер телефону 068-400-198. Телефонуйте, телефонна лінія відкрита, можете телефонувати, не дивлячись на те, що у нас відключене енергопостачання, так як і у тих людей, яких на
до яких пройшла черга по відключенню. Руслане Романовичу, посівна, оця складова, знову ж таки, Івано-Франківської міської громади і міської ради, яка була зроблена так нетипово для органів місцевого самоврядування, де ви розпочали практично своїми силами таку, як на мене, дуже, дуже правильну ініціативу, тому що це, знову ж таки, таке безпекова річ, тобто мати якісь продукти, мати вирощені продукти на землі громади, і які можуть піти в садочки і в школи. Розкажіть, як посівна, що зроблено, що робите? І... Ми таке весняну посівну завершили, ми посадили всі площі, які нам люди передали як паї, і всі, що які ми мали власності територіальної громади, де могли, ми розліснили і посадили. І цього року ми маємо 4 культури. Це пшениця, вона, правда, озима, ми її засіяли, але ми її встигнемо зібрати, ще засіяти гречкою на тому, що полі... Дочекатися до осені. Чекаємося до осені ще гречки, так. Так, це дозволяється. Тобто, так, якби, тобто є така можливість. Так. Наш молодий, до речі, агроном, напевно, знає добре. Так, я подивився, що це дійсно молодий чоловік. І... Це пшениця. Я вже сказав, це гречка, яку посадили. Це, до речі, там, де гречка, то ми посіємо озиму пшеницю вже на осінь. Тобто така сивозміна. Так. Це соя і соняшник. Соя і соняшник на продаж, тому що ми постійно вкладаємо кошти в нову техніку, в збільшення кількості полів, заплатити за роботу. Так. Ну, це паливомастильні, тобто це величезна... А гречка і пшениця йде для власного споживання. Тобто гречка минулого року ми з'їли в дитячих садочках її. А цього... Ну не ви з'їли, а я думаю, діти з'їли. Діти з'їли, так. Громада, так. Громада з'їла, діти з'їли. Частинка громади, та наймолодша частина. А цього року ми ще додавимо, крім гречки, ще пшеницю. Пшеницю є домовленість помолоти на муку, і відповідно мука буде передана у дитячі садочки школи. З них будуть робити булочки, хлібобулочні вироби, і також це дозволить дітям їсти відповідно з нашого урожаю. Ну і розширяємо. Бо саме важливо, щоб дітки знали, з якого вони врожаю їдять, тому що це знову ж таки промоція тої роботи, яку ви робите. Так, і найважливіше також, що підприємство змінюється, воно ще збільшує профіль. Підкреслюю, ми далі продовжуємо програму підтримки сільськогосподарських, фермерських господарств. Ми не тільки своє комунальне, а ми також вирощуєш корови, кошти, вирощуєш коні, вирощуєш... Ту підтримку, яку ви надавали. Ми даємо далі підтримку, тобто сільськогосподарським підприємцям і просто людям, які працюють, вирощують худобу. І хочуть займатися, і хочуть займатися сільським господарством. Але крім того, на найближчій сесії обласної ради ми очікуємо рішення про передачу комунальних лісів власність територіальної громади. У нас є фахівці, які можуть робити цю роботу, і фактично Франківськ Агро буде також займатися і також лісовим господарством. Тому ліс – це дуже важливо, тим більше, що для громади дуже важливо. Ми продовжимо цю тему, але маємо телефонний дзвінок. Давайте будемо слухати нашого глядача. Доброго вечора, будь ласка, ви на зв'язку. Слухаємо вас. Говоріть, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. Я би хотів запитати мера дорогого нашого. Прошу, слухаю вас. Скажіть, будь ласка, Романович, коли нормально запрацює у вас житель вулиці Грушевського? Що запрацює? Запрацює нормально туалет, той, в який вложений мільйон грошей. Угу. Він не працює. Рахуйте, що він не працює. Смітник півтора року стоїть дира без сміття приймача і накрита піддоном. Збоку трава і кропива в ріст чоловіка. Це де? На Грушевського? На Грушевського, в самому центрі. Угу. Люм'єр. Угу. Смітник отой підземний. Угу. І кропиву в ріст чоловіка. А кропива то добре, можна щось з нею зробити. Чи водоканал вже може зробити, щоб хоч двері закривались, відкривались,
гроші бере, двері не відкриває, та що, то там постійно люди сваряться під ним. Але дуже добре, що ви позвонили. Нема кому на то подивитися. Готові, вже не можна то, готові зберегти. А то ви ж говорите, ми будуємо, ми кладемо, та готові збережіть. Добре, зрозуміло. Ми зрозуміли. Спасибі вам за ваш телефонний дзвінок. Але бачите, як добре, що ви зателефонували. А як ви думаєте, чи годен знати мер за кожен виходок у Бурштині, чи не годен? Все знати. Тобто ви допомогли. Ну, я так думаю. Ну, це правда. Добре, що це людина правда. Телефонує. До речі, я в вівторок піднімав це питання. Я особисто перевірю. Тому що насправді це є дуже важливо. Тому перевірю цю ситуацію. Маєте 2 гривні піддати перевірити? Іду, перевірю, я так особисто перевіряю. На озері перевіряв, в міському, тому що у нас подібний такий туалет на міському озері. І проконтролюю цю ситуацію. Але дякую, що ви сказали. Але що саме цікаве, що напевно... Кропиви я не бачив, піду подивлюсь також на кропиву. Але що саме цікаве, що напевно ніхто з міської ради той туалет, можливо, щось там не поламав, а це зробили... Там я знаю, що було, там була реконструкція, там дійсно була поломка, робили роботи. Ну, проконтролюю, тобто, піду проконтролюю. Виготовляли його, так? Так. Добре, велике дякую, що ви телефонуєте. Але це важливе питання, тому так. Проконтролюємо, щоб це було нормально. Ми говорили про посівну, говорили про муку, про оцей, так би мовити, запас. Я пригадую, що колись там ще в радянські часи були цілі такі склади такого запасу. Чи може Франківськ претендувати на те, що буде мати свій такий, ну, дивіться, мовити, все з часом, безпековий? Поки що ми працюємо в такий спосіб. Все-таки ми стартували в 22-му році, початок повномасштабного вторгнення. Звісно, що якщо б була не війна, ми б робили трошки по-іншому. Uh-huh. Але незважаючи на це, я вважаю, що та продукція, яку ми отримуємо, в тому числі для потреби шкіл, дитячих садочків, це є важливо. З часом буде збільшуватися асортимент, з часом буде дійсно безпека. Руслане Романовичу, мусимо поговорити про те, що ви відновлюєте, ви навіть на своїй сторінці у Фейсбуці говорили про те, що дітки будуть мати можливість провести літо в таборі, в літніх школах. Куди мали би звертатися батьки? Це одне питання. І друге питання, чи не буде оцього відпочинкового варіанту, такий, як колись був до повномасштабного вторгнення для людей золотого віку? Дивіться, ми подивимося. Ми нарешті наш табір Лімниця запрацює. Я буквально 8 червня перша зміна заїжджаю, буду мати 6 змін. До речі, користуючись нагодою, запрошую, можна придбати путівку в департаменті освіти для дітей, учасників бойових дій, а також потреба в департамент буде безкоштовно. Для пільгової категорії 50%, решта це є або профспілка платить, або людина платить, і можна літнє оздоровлення. Приблизно 6 змін по 140 дітей, Тобто по одному тижню, якщо я не помиляюсь, правда? Там виходить 12 днів. 12 днів. 2 тижні. Тобто майже 2 тижні. Угу. Тому вдячний нашим освітянам, які сьогодні проходять і працюють в нашому таборі, тому що ми залучаємо на літній період часу додатково людей для того, щоб вони помогли там відновити все. Бути табори. Другий напрямок, який ми сьогодні, це міжнародні наші поїздки. Все-таки, слава Богу, багато міст погодилися прийняти наших дітей. Орієнтовно 400-450 дітей відбудуть в табори літні, в основному, знову ж таки, родини героїв, учасників бойових дій, в міста-побратими. Це польські міста, угорські міста, а також місто Брага, яка прийме в першу чергу родини загиблих героїв. Також цього року ми активно підтримуємо різні табори. Навіть в програмі розвитку місцевого самоврядування ми підтримали Мальтійську службу допомоги, організація табору. Дитячо-юнацькому пластовому центру ми фінансуємо на 600 дітей оздоровимо цього року. Пришкільні табори, літні школи цього року ми плануємо. Минулого року це було більше 10 тисяч. Дітей цього року 12-13 тисяч дітей ми залучимо. То є план, планування таке. Також ми підтримуємо такі прицерковні табори. Багато хто при різних храмах проводять такі табори. Ми теж сприяємо автобусами, різними допомогою, щоб такі табори відбувалися. Тобто ми десь оцінюємо, що порядка
20 тисяч дітей нашого міста оздоровляться в різний спосіб в місті Івано-Франківську. Тому це комплексне таке оздоровлення дітей, воно є надзвичайно важливе. А для старшого віку людей? Для старшого віку подумаємо, та можливо, такі можливо, осінню знову ж таки відновимо табори в Лівниці, тому що вони користалися великим попитом. Тому люди мали можливість, тому мали можливість зустрітися. Можемо відновити їх, тому що потреба є така. У нас була пауза, коли ковід був. Була пауза, зважаючи. Хоча в нас сьогодні клуб для золотих людей працює сьогодні в 9 мікрорайонах нашого міста. Як правило, це при бібліотеках нашого міста. І ми маємо там різні такі заняття. Час від часу відвідую ці клуби, але дійсно, відновлення таборування – це теж хороша ідея. Руслан Романович, ще маю два питання, які мусимо обговорити. Це перелік тих допомог, пільг для військових і для родин, які мають місце і в ЦНАПах, і просто нагадати, тому що, можливо, в часі війни, коли є дуже багато і горя, і багато проблем. Насамперед, я ще раз хочу повторити, 527 мільйонів гривень ми передбачили на військових, 17% бюджету, 300 мільйонів на закупівлю дронів, РЕБів, іншої допомоги. Тільки завчора ми відправили чергових 120 FPV-дронів військовим частинам, два «Мавіка», а також іншу допомогу – це і лодки, і певні генератори, вабасти та все, що необхідно для різних військових частин. Тому ми щоденно допомагаємо. Це по запитах, все те, що запитують хлопці. Це йде по запитах військових, а загалом вже понад 6 тисяч FPV-дронів ми передали вже. Майже 6,5 тисяч дронів і більше 100 мавіків передали тільки з 1 січня цього року. Ну і також у нас є 12 соціальних програм, які отримують родини учасників бойових дій або самі учасники бойових дій. Це 50 і 20 тисяч гривень на спорядження, 50 тисяч, коли бере участь в бойових діях. 20 тисяч, коли людина мобілізована, але ще не бере участь в бойових діях, або проходить службу не в зоні бойових дій, отримує на спорядження. Це доплата до житлово-комунальних послуг. Місто доплачує 25% житлово-комунальних послуг для тих, хто має статус УБД, 75% дає держава. 50% для родин загиблих ми доплачуємо житлово-комунальні послуги, тобто щоб людина 100% отримала. І якщо немає статусу БД, але має довідку про участь в бойових діях, тобто форму 6, то також даємо одноразову допомогу в сумі 5 тисяч гривень. Поранені хлопці отримують від 30 тисяч гривень і вище допомогу, в залежності від поранення, але мінімальна допомога від міста, від громади 30 тисяч гривень. І також ми даємо сьогодні допомогу на реабілітацію в сумі 10 тисяч гривень. А при народженні дитинки в міському пологовому будинку військовослужбовця ми даємо 50 тисяч гривень допомоги. А також даємо дітям до дня народження 2 тисячі гривень для дітей, які мають інвалідність військового, або для тих дітей військових, яких троє більше дітей. Ну це вже щось нове, я так розумію. Ні, це було. Це було. Також 500 гривень ми даємо для дітей до дня народження військовослужбовців, незалежно де служать. Тобто до дня народження. Така соціальна допомога, подяка громаді, що людина сьогодні служить і рідним. Окремо це програми для родин загиблих. На жаль, таких родин і пропавших безвісті, таких родин сьогодні всіх разом наближається до 600 родин. І в нашій громаді, тому це одноразова допомога в сумі 100 тисяч гривень, це щомісячна допомога в розмірі прожиткового мінімуму, це доплата на житлово-комунальні послуги, комусь 50%, комусь 100%, тобто в залежності від родини, від статусу, від обставин смерті, тому що, на жаль, сьогодні тільки кожна друга родина загиблих отримала державні виплати з різних причин. Це сумно, прикро, ми постійно звертаємося до держави, щоб все-таки ті родини, які отримали важкі поранення, потім попали в госпіталя і зупинилось серце, чи після переохолодження в госпіталях теж померли, щоб вони отримали ті самі виплати, хто бере участь в бойових діях. Саме в таких випадках я вважаю, що це є справедливо, тому що людина немає різниці, так, людина не своєї. Тому, на жаль, держава не оцінює в такому обсязі, як і інших. Ну і це несправедливо, так. Тому ми тут, і також окремий статус родини
пропавших безвісті. Тобто ми теж допомагаємо. Ну і інші програми, які фінансуються, це і безкоштовне харчування дітей в школах, дитячих садочках. Я вже говорив про літнє оздоровлення, це і про різні реабілітаційні центри і моменти, які ми сьогодні здійснюємо, і реабілітаційні програми. Тобто є багато інших речей, які ми здійснюємо. Дякую. Маємо телефонний дзвінок, не знаю, чи дочекався наш глядач, але послухаємо його, якщо він дочекався. Доброго вечора, ви на зв'язку, будь ласка, говоріть, ми слухаємо вас. Добрий вечір вам. Слухаємо вас, говоріть, будь ласка. Доброго вечора вам. Ви на зв'язку, ми вас чуємо. Будь ласка, говоріть. Ну, на превеликий жаль, людина, напевно, не розуміє, що можна вести бесіду. Якщо можна, то підскажіть, попрошу наших режисерів. Руслан Романович, на завершення очевидний факт, маємо ще буквально 4 хвилинки, що є якісь такі важливі речі, які варто сьогодні сказати, можливо, є якісь повідомлення у вас, звернутися до наших глядачів, є ще у нас трошки часу. Я єдине, що хотів подякувати сьогодні всім, хто прийшов на День Героїв і вшанував пам'ять, але ще найбільшою буде подякою. Це підтримати наших захисників, передати посилку через логістичний центр, листи сітки, до речі, на Довженка, нашому гарнізонному храмі, чи в бібліотеці Вовчинецька 202, чи в інших, можна допомогти. Ми зараз стартуємо великий захід по мікрорайонах, де теж будемо просити людей плести сітки, допомагати, донатити, тому що, на жаль, війна триває далі, і цю допомогу потрібно робити всім. Громада сьогодні виділила достатньо великі кошти, але тільки від всіх нас залежить, коли буде перемога. Якщо ми всі включимося, так як включилися волонтери, так як роблять наші захисники, ця перемога буде максимально швидко. Тому дякую всім тим, хто сьогодні допомагає, хто волонтерить, а найбільше дякую тим, хто захищає нас. Руслан Романович, я буду дякувати вам за вашу працю, за працю всієї команди, за, ну, напевно, всій громаді Івано-Франківської територіальної громади, тому що, ну, велика робота робиться, бо ця допомога навіть з дронами, яку ви відсилаєте на фронт, це величезна допомога. І практично кожна людина з громади дотична до цього, тому що вони є. Вони поповнюють бюджет, і ви маєте можливість хлопцям допомогти. Спасибі вам за працю, і якщо немає якихось таких моментів, що варто ще сказати, то будемо завершувати. Але спасибі вам і слава Україні. Героям слава. Спасибі.